Наразі Одеса визнана літературним містом ЮНЕСКО. Наступним кроком, сподіваюся, стане включення до основного списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. При підготовці заявки на розробці номінаційного досьє однією з умов ЮНЕСКО є створення керуючого офісу в місті Одесі. До складу офісу входять 11 підрозділів, які мають мати аналоги у виконавчих структурах Одеської міської ради, які будуть взаємодіяти з ЮНЕСКО. Офіс очолює рада директорів, до якої обов'язково входять іноземні фахівці. Враховуючи зазначене, виникає гостра необхідність у створенні управління по роботі з ЮНЕСКО з розгалуженою структурою, що включає питання культури, міжнародного співробітництва та охорони об'єктів культурної спадщини відповідно до досьє. Цією метою пропонується створити новий департамент культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради, у складі якого буде не лише підрозділ з питань ЮНЕСКО, але й управління з питань культури, управління з питань міжнародного співробітництва, управління по туризму та маркетингу та управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини. Таке об'єднання дозволить уникнути дублювання функціональних обов'язків виконавчих органів Одеської міської ради, мати єдине представництво міста перед ЮНЕСКО та нашими міжнародними партнерами. Тим паче, що Одеса – це інтеркультурне місто, і з кожним роком міжнародних культурних проєктів стає все більше. Реалізація міжнародних масштабних проєктів дозволить розширити нові привабливі туристичні місця, що збільшить поток туристів до нашого міста та буде сприяти розвитку іміджової та брендингової політики міста Одеса. Крім того, створення нового департаменту, що відповідає вимогам ЮНЕСКО, потребує додаткових фахівців. Тому для зменшення навантаження на міський бюджет доцільним є об'єднання виконавчих органів Одеської міської ради в єдиний департамент з вивчення вивільнення робочих міст та оптимізація роботи з надання нових повноважень у сфері інтеркультурної співпраці з ЮНЕСКО. Новостворений департамент є правонаступником повноважень департаменту культури та туризму Одеської міської ради, департаменту міжнародного співробітництва та маркетингу Одеської міської ради та управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради, що припиняють свою діяльність.